Ми побачили, що лише там, скажімо, два сьогодні дві структури, такі управлінські, реалізують певні заходи, пов'язані з процесами цифровізації. Тому, звичайно, основною нашою задачею далі в нашій роботі буде стояти підвищення рівня саме реалізації таких проєктів, які орієнтовані в першу чергу на цифровізацію певних процесів в розрізі нашої діяльності. В цих проєктах, які ми сьогодні будемо презентувати, основна ідея – це консолідувати, об'єднати наші зусилля, і управління інфраструктури цифрової трансформації буде, як і в попередніх проєктах, які ми вже реалізували, виступати координатором, буде надавати всіляку підтримку, тому самостійно ви не залишитеся.